На цей момент впевнені, хто віддавав наказ, так би мовити, так? Це Євдокімов, тоді він був заступником, здається, міністра внутрішніх справ. Так? І ми розуміємо, що проведення там атентатів в державі, ну, єдине до чого призведе, що нас назвуть терористичною організацією, і ми будемо мати проблеми зі всім світом. І тут, власне, головною метою має бути взяття максимальної повноти влади в державі для того, щоб такі люди, як Євдокімов і їм подібні, бо це ж тільки один випадок, врешті-решт, ми знаємо, скільки всього твориться в такій площині, скільки патріотів загинуло і так далі, щоб такі потвори, вони понесли заслужене покарання згідно чинного законодавства. На цей момент іншого шляху якогось, я кажу, не бачу. Ми тоді настояли на створенні ТСК, Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Висновки ви її знаєте, вони ніякі практично, і на мій погляд, абсолютно фальшиві. Тобто ми не маємо можливостей там ведення оперативної роботи, для того треба мати державні інституції, які вміють цим займатися. Так? І відповідно для нас є дуже важливим розставити всі крапки над і. Це можна буде зробити тільки в один спосіб, взявши владу в цій державі в руки. Інших на цей момент варіантів немає. Ну раптом би він попався там десь на фронті. Я думаю, що якийсь би сеперський снайпер його уклав би. Ну але то вже справа десятка.